Сьогодні урочиста академія – це шан всім, хто долучився до розбудови великої фінансової школи у нас в Тернополі. Слава Георгія Гузара є для нас великою науковою подвигом. Коли ти пропонуєш по життю на зустріч тобі тут люди, і люди чимось відрізаються від тебе, вони не такі, як ти, а бути іншим, то що? Всі не різні ці залі, а в нас об'єднує сьогодні віра в перемогу, віра в те, що буде майбутнє нашої держави, віра в наші Збройні Сили України. Я рожуся тим, що такий непростий час, колектив кафедри, згуртований колектив, який сьогодні святкує десятиріччя, єдиний. Бажаємо всім єдності. Я радий, що в цій залі зібралися всі, кому не байдуже майбутнє нашої держави і хто готовий долучитися до перемоги і до відбудови. Насамперед, дякуємо Збройним силам України, що ми маємо можливість працювати на благо кафедри, університету, на благо нашої України, за те, що маємо можливість просипатися в рідних домівках і думати про те, як розвивати фінанси, як розвивати кафедру, як розвивати університет. Це дуже важливо. І усвідомлюючи, в які складні часи живемо, кафедра фінансів сьогодні є хорошим волонтером. І до 55-річчя свого сьогодні зранку подарували Збройним силам України автомобіль швидкої допомоги. Дякуємо колективу за небайдужість і за підтримку наших військових. Сьогодні я щиро вітаю усіх причетних до 55-річчя кафедри фінансів. Переконаний, що Сергій Ілліч Юрій пишався вашими здобутками і напрацюваннями. Нехай цей ювілей буде не тільки підсумком проробленої вами праці, а й стимулом до подальшого розвитку на славу нашої Тернопільщини та України. Дякую вам за працю і дякую за увагу. І слава Україні! Героям слава! Сердечно вітаю всіх вас з чудовою ювілеєм створення кафедри фінансів. Кафедра, яка завжди була, по суті, базовою для цього навчального закладу. З позиції історії за 5 років це така невелика дата. Але з позиції вищого це є тисячі успішних студентів. Це є потужний науково-викладацький склад, це є потужна матеріальна база. Це тисячі, десятки, сотні реалізованих практичних проєктів. Це те, чим можна пишатися, це те, що творило університет, це те, що підтримувало наше місто і нашу країну.